Привіт! А давайте зазирнемо на мій урок. Це ж так цікаво аналізувати. Тільки пасти. Хочу скільки вас. Знати, хочу знати. Ми не кажемо, хочу скільки вас. Не зрозуміло. Хочу знати, скільки вас. Хочу знати, скільки вас. Каже, хочу знати. Хочу знати. Ну, молодець. Ще раз, хочу знати. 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 Знати. Хочу знати. Все хочу знати. Хочу знати скільки. Хочу знати скільки. Хочу знати скільки. Хочу скільки. Хочу знати скільки. Хочу скільки. Знати, що не кажеш? Хочу знати скільки. Дитина не хоче промовляти складні для неї слова? А задумайтесь, чи часто вам хочеться робити ту роботу, яка у вас не виходить? Як змотивувати дитину, щоб вона почала працювати? Ділюсь ідеєю. Беріть кубик, кидайте, скільки крапочок з'явиться на кубик, і стільки дитина повинна проговорювати складний текст або складну частину пісні. А далі положіть їй якісь фішки або щось ще, і скажіть, що все це її, але якщо вона помилиться, то одну штучку ви заберете собі. І тепер грайте! Але давайте домовимося з вами, що перемагає завжди дитина. Нехай її життя буде на волоску від смерті, але все ж таки вона переможе. Подивіться, як це змотивує дитину зробити все, що вам потрібно. Хочу знати скільки. Молодець. Це був раз, другий. Хочу знати скільки. Хочу знати скільки. Виграла. Що собі, бросай ще раз. Так, чотири, так? Да? Ой, забула спитати. Скільки? Може, я тебе обманю? Скільки крапочок? Порахуй. Перейдіть. Один, два, три, чотири. Чотири. Два, що було два? А два рази по два – чотири, бачиш, квадратик вийшов. Чотири, запам'ятовую, що це чотири, це як квадратик. Чотири. Да? Да. Чотири рази робимо? Угу. Знов те ж саме правило. Завдання ускладнюється. Хочу знати, скільки вас, треба сказати. Хочу знати, скільки вас. Хочу знати, скільки вас. А кожен раз, коли ударяєш, треба... Хочу знати, скільки вас. Хочу знати. Скільки вас? Молодець, це був раз. Тепер трохи швидше. Хочу знати, скільки вас? Сама. Хочу я. Нічого, тебе багато ще. Це другий раз робимо. Хочу знати, скільки вас? Зосередься, в тебе вийде, давай. Хочу я. Давай. Хочу я? Не я, а знати. Хочу знати, скільки, давай я тобі. Хочу знати, скільки вас. Хочу знати, скільки вас. Молодець. Це був другий раз. Ще два рази зробиш, щоб вигнала. Хочу знати, скільки вас. Хочу знати, скільки вас. Молодець, тільки бій собі на кожен слово. Хочу знати. Як ротик відкривається, ручка б'є. Начебто ти привазала її. Хочу знати, скільки вас. Хочу знати, скільки вас. Браво, молодець. Це був третій раз. І останній раз ти виграла. Хочу знати, скільки вас. Хочу знати, скільки вас. Браво, ти виграла. Успіхів. З вами Мілана Васюткевич.